Пиріжок з вишнями. Ніна бічує. Славко в одній руці тримав пиріжка, а в другій – дерев'яну шаблюку. Він грізно вимахував шаблюкою на всі боки, і від нього сахались голуби. А маленька Леся, яку зачепила Славкова шаблюка, заплакала. Неподалік сидів на лавці Греньо. Він майстрував щось із трісочок, може літака, а може щось інше. Греньо був несміливий хлопчик, але запитав у Славка: «Нащо ти так? Хіба я її чіпав?» Зухвало гукнув Славко. «Ти її вдарив? То, може, побіжиш Лесеній мамі, скажеш?» Греньо не знав, що відповісти. Воно ніби й наговорювати негарно, але ж і бешкетувати не слід. А Славко хитро глянув на Греня і запропонував: «Хочеш пиріжка з вишнями? Ох, і смачний! На, бери!» Греньо глянув на рум'яний, пухкий пиріжок, не втримався, взяв. «Тепер ти вже ніби нічого й не бачив, правда?» Ще лукавіше поглядаючи, запитав Славко. «Бачив», – сказав Греньо. «Е, ні, тепер не бачив, не бачив», – проспівав Славко і знову став розмахувати шаблюкою. «Але ж бачив», – подумав Греньо, відводячи очі від пиріжка. Він відсунув його від себе і навіть не нагнав горобця, що відважився клюнути червону вишеньку. «Не треба мені твого пиріжка», – зітхнув він. «Я все одно бачив».